Нещодавно в Олександрії жінка у запалі сварки нанесла ножові поранення своєму співмешканцю. Чоловік з ножовим пораненням грудної клітини був доставлений до лікарні. Після цього диспетчер швидкої допомоги повідомив про пораненого до міського відділу міліції. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група міського відділу для з'ясування обставин справи. Приїхавши на місце пригоди, правоохоронці встановили, що співмешканець, чоловік 36 років, та його співмешканка, 38-річна жінка, напередодні розпивали спиртні напої. В ході сварки жінка вхопила ножа та нанесла тілесні ушкодження в область грудної клітини своєму співмешканцю. Пораненого чоловіка прооперували, його стан стабільний. Жінку затримали. Міру запобіжного заходу для неї обиратиме суд. Ні жінка, ні чоловік, який отримав поранення, раніше судимостей не мали, як не мали і проблем із сусідами. Дана родина, дані співмешканці не є постійними порушниками громадського порядку чи насильниками в сім'ї. Від сусідів їхніх скарг не надходило. Про те, що вони зловживали спиртними напоями, стало відомо вже під час вчинення даного правопорушення. На час слідства жінка швидше за все залишатиметься вдома під домашнім арештом, адже виховує трьох малих дітей віком від 3 до 6 років. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років.